Тече вода за піт явора, ядом на долину, піщається над водою червона калина. Він читає Шевченка, спілкується українською і закоханий в українку. Адже Рават приїхав до Хмельницького з Індії на навчання 3 роки тому. Мову, розповів, вивчав на курсах і самостійно. Опановувати її почав в аеропорту, коли спілкувався з тамтешніми співробітниками. Вони навчали мене дякую, будь ласка. Це 2 слова. Дякую, будь ласка. За словами Аджея, нині українською він володіє на 70%. Якщо чогось не знає, каже, звертається по допомогу до місцевих. А якщо я не знаю, то люди завжди допомагають мені. Завжди кажуть, о, чекай, чекай, я вам кажу, як правильно сказати. То я себе ніколи не чув, боюся, що о, я не знаю мову чи ні. Ні, я знаю, краще знаю. Колись я був в магазин, ресторант, або метро, або поїзд, вокзал, автовокзал. Де-то я був. Завжди люди допомагали мені. Українську мову, каже Аджей, вдосконалює щодня під час спілкування. Своє майбутнє, він розповів, бачить в Україні. Тут здобуває професію менеджера і мріє ділитися своїми знаннями з іншими. Я хочу навчати людей як професор. То зараз є майстатура. Скоро я подумаю, я буду на аспірантура. Я хочу аспірантура. Після аспірантура я хочу навчати людей на універ. Або школу. Аджей Рават – один з 35 іноземних студентів Хмельницького національного університету, які продовжують очно здобувати тут освіту, розповів декан факультету міжнародних відносин і права Віталій Третько. До повномасштабного вторгнення Росії, початку війни, ми мали контингент іноземних студентів порядка 100 чоловік. Вони навчалися на 3 англомовних програмах – це міжнародні економічні відносини, менеджмент і комп'ютерна інженерія, підготовчі курси у нас були для іноземних студентів. Але з початком війни ми вимушені були їх відправити в безпечні місця, в Європу. Адже й каже, йому подобається жити в Хмельницькому. Мені тут нравилось, мені тут краще. Да, я знаю, тут є війна, і я 5 місяців жив на Європу. Ну, там мені взагалі не нравилось, не знаю чого. Має бути є причина, тому що я не знаю мову, німецький не знаю, іспанський не знаю, французький не знаю. А тут мені було краще того, що я приїхав назад. У Хмельницькому Аджей зустрів і кохану Юлію, яка також, розповів, допомагає йому в вивченні української мови. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.